команда старалася, хотіла, але з першої хвилини не пішло. Бо у нас момент був забіта на другій хвилині, коли він по м'ячу добре не попав. І все, думали, що заб'єм. Перший тайм 0-0 і ще зі штрафом вийшло. Ну, впевненість була те, що хлопці зберуться. Берегей ми з ними поговорили, так можна сказати, трошки на повишених тонах було. Ініціатива – це хорошо, але треба голи забивати. Без голів нема перемоги. І добре, що так сталося, що один гол видали, другий, третій гол. Ну, є претензії до футболістів, тому що не суми забили на голи, а ми самі собі забили. Тому що там забили штрафну, а там ми зробили пенальті з пенальті. Я з футболістами завжди говорю, не треба хвилити. Це є шанс для любого суперника, чи він слабший, чи він сильніший. Це є вже можливість забити гол. І от вони порушили таку ігрову дисципліну, що мені не сподобалося. А в цілому, зрозуміло було, що Суми молода команда, що вона не має досвіду виступів першої ліги, їй дуже тяжко буде. Ну, хлопці стараються, не б'ються, обітруться, може з того щось буде. Ну, бачите, стадіон мені дуже вас подобається, то поле. Хотілося б, щоб було краще, знаєте, м'яч пригає, було там тяжко працювати. Вони там шпорталися, наступали на м'яч. Але добре, що все закінчилося, я всіх хотів би наших вболівальників привітати з перемогою, яка б вона не була. Це є перемога, і тривочка нам копілочку. Я хочу своїм хлопцям подякувати за те, що не опустили руки, а грали до кінця і давали до перемоги.